Вже традиційно у Єсенях пройшов 10-й ювілейний фестиваль дитячих колядок «Вифлеємська зіронька». Це фестиваль, який щороку збирає представників усіх дитячих навчальних закладів та початкових класів шкіл на спільну коляду. Цей захід проходить за сприяння Василя Васильовича Петьовки. Вже в 10-й раз. Він є ювілейний. Будемо дивитися, як діти будуть змагатися наші, прославляти Бога. Цього року тут виступали коляднички із села Чорної Тиси, села Лазищини, села Квасів та селища міського типу Ясіння. Всі учасники фестивалю намагалися вразити національними костюмами, гучними та щирими співами, артистичністю та колоритом. Дітки від малого до великого колядують, співають, несуть за традиціями, передані ще нашими пращурами, рідні до болю колядки, із уст в уста, від серця до серця, від хати до хати. Також щедрували та співали різдвяних пісень і у селі Богдан на Рахівщині. Знаєте, з великим задоволенням завжди їду в Богданську долину. Згадуються дитячі роки, роки перебування в школі, коли приїздив до дідика в Прибої, коли брати брали в коляду, і ці спогади найбільш яскравіші. З давніх давен ми пам'ятаємо, що коляда – це завжди весело, це завжди гучно, це завжди святково. До нас приїхали гості села Луги, колективи садочка, і дитячого садочка, і школи. Також колективи села Ростоки, Відречки і, звичайно, Богдана. Щоб взяти участь у такому фестивалі, дітки готувалися довго та старанно. Ми Відречанську представляємо садок. Всі діточки дуже підготувалися за ініціативи нашого садочка. Ми дуже раді приймати участь в цьому виступі. Радіємо і колядуємо. Довго ми готувалися зараз більше місяця до цього виступу. Всі діточки готові, ідуть із радістю, з великою ініціативою, з Божою милістю. Це дуже таке велике свято наше, яке всі люди празнують, і діточки також. І ми прийшли в Ясіння заколядувати всім. 10 січня фестиваль також проходив у Рахові та селі Великий Бичків. Добрий вечір! Дітками із дитячого садка села Білин прийшли взяти участь у цьому веселому, гарному святі, який присвячений Різдву. Колядники з нетерпінням чекають різдвяних свят та фестивалю, який дає можливість кожній дитинці відчути себе маленькою зірочкою. А найголовніше, саме такі фестивалі навчають дітей оберігати, шанувати та прославляти українську культуру. Маємо змогу подивитися, послухати прекрасні колядки, які є і гуцульські, і новітнього такого плану. Дітки дуже гарно підготовлені, за що щиро дякуємо всім організаторам, керівникам дошкільних навчальних закладів. Добрий вечір, люди, вас степі хаті, щоб повезати селі багаті, хай за Христове вас благословляє, Божа роздає. Щорічний фестиваль проводиться за ініціативи та підтримки народного депутата України Василя Петьовки, від якого учасники фестивалю отримали цінні подарунки для навчальних закладів та солодощі для всіх колядничків.